України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 63-й день героїчної боротьби українського народу проти рашистів. Нас боронять найкращі захисники, а ворог вже вкотре отримує горіхи від ЗСУ та тероборони. А отже, не час опускати руки. Ми українці, а це значить, ніколи не станемо на коліна перед загарбниками. Перемога не за горами. І про те, як кожен з нас наближає перемогу, далі у випуску. В Україні третій місяць триває активна фаза війни проти російських окупантів. Рашисти безжально обстрілюють ракетами всю територію України. Однак наше ППО здебільшого успішно приземляє ворожі подарунки. Вдалими були й останні два дні. Зокрема, сьогодні українські військові збили над Дніпропетровщиною ще одну ворожу крилату ракету. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У нас сьогодні класний день, я вважаю, оскільки наші захисники збили чергову ракету, збили її у Павлоградському районі, упала вона на галявині, там, де нікого в цей час не було, і тому ніхто не постраждав. Учора у нас теж був прекрасний день, ми збили ракету у Синельниківському районі, і теж ніхто, на щастя, не постраждав. Продовжуємо. Я вважаю, що чим більше ракет збивають наші захисники, тим ближче перемога. Загалом ситуація на Дніпропетровщині напружена, але контрольована. Агресор продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру, зазначають у штабі оборони області. Вночі російські окупанти обстріляли Зеленодольську громаду на Криворіжжі. По чотирьох селах рашисти гатили з артилерії. Снаряди влучили у Зеленодольську ТЕЦ. Через обстріл стався витік мастила та загорілися три трансформатори. Пожежу на площі в 1000 квадратів гасили за 20 рятувальників та 7 пожежних машин. Полум'я приборкували кілька годин. Через загрозу повторних обстрілів рятувальники не відразу приступили до ліквідації наслідків. Трансформатори горіли більше ніж 3 години. Також внаслідок обстрілу постраждав працівник підприємства. Його доставили до лікарні, наразі його життю нічого не загрожує. Російські окупанти обстріляли ще один військовий об'єкт – елеватор у Мар'їнському. Ось такий вигляд тепер має його перевантажувальний термінал. Це підприємство забезпечує роботою жителів Зеленодольської та Апостолівської громад. У штабі оборони області кажуть, війська агресора продовжують обстрілювати об'єкти, від яких залежить не лише наша продовольча безпека, але й безпека інших країн. Військових частин на цій території ніколи не було. Обстріли ведуться з далекобійної зброї. Підло. Боязгливо. А чого з далекобійної? Тому що підійти бояться, бо наші хлопці ЗСУ виставили каси там, з квитками на концерт, з квитками на атракціони. Однорукий бандит, одноногий бандит. А вони не хочуть ні на концерт, ні на атракціони. Нічого вони нам не зроблять. Україна була нашою і буде нашою. Перемога з кожним днем все ближче і ближче. Слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації. У Кривому Розі затримали чоловіка, який передавав інформацію про розміщення військових та техніки ЗСУ. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, з лютого 2022 року чоловік співпрацював з окупантами. Він передавав через Телеграм інформацію про розташування військових частин, пересування Збройних сил, кількість техніки на Маріупольському, Запорізькому та Криворізькому напрямках, щоб ворог мав змогу наносити точні авіа та ракетні удари. Чоловіка затримали під час обшуку. У нього вилучили комп'ютерну техніку та телефони, автомобіль, корпус ручної гранати, патрони. Наразі підозрюваному обрано безальтернативний запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування проводить слідчий відділ СБУ у Дніпропетровській області. 30 корпусів гранат F1, 40 запалів до них, 860 патронів різного калібру, сигнальну міну та гвинтівку Мосіна. Такий арсенал виявили правоохоронці в одному з гаражних кооперативів Дніпра. Власником схорону виявився 74-річний місцевий. Слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють, звідки в дідуся бойовий набір. Вилучене відправили на експертизу. Як діяти в екстреній ситуації, як підготуватися до надзвичайних умов, як захистити себе та своїх близьких, що має бути у тривожній валізі та як вгамувати паніку. На ці та інші запитання, що виникають у нас під час російської агресії, рекомендації знайдете у чат-боті «Довідка.Інфо». Він працює у Telegram та Viber. У чат-боті поради, як діяти в умовах війни, як залишатись на зв'язку, вижити в полоні і як вберегти себе під час обстрілів. Матеріали довідника підготували у Центрі стратегічних комунікацій за участі державних установ та громадських організацій.
Міні-шпиталь на колесах. В Україні вперше запустили медичний потяг. У ньому кілька вагонів. Серед них і вагон інтенсивної терапії. Потяг запустили Міністерство охорони здоров'я та Укрзалізниця. Тепер, зазначають у відомствах, перевезти важких хворих та поранених пацієнтів буде легше. Такий потяг дозволить врятувати ще більше життів з регіонів поблизу бойових дій. Наразі в команду евакуаційного медпотягу шукають спеціалістів. Необхідні медсестри, медбрати інтенсивної терапії або ті, хто має досвід роботи в ортопедії. Більше подробиць на сайті МОЗ. З бізнесменів у волонтери. Майже 700 бронежилетів, 500 жилетів-розвантажувачів та практично 1000 плитоносок. Стільки амуніції вже відправили на передову четверо дніпрян. Кожен із них до російського вторгнення мав свою справу і нічого не знав про військове спорядження. Війна все змінила. Чоловіки об'єдналися і разом допомагають нашим захисникам. Шиють екіпірування для армійців по всій Європі, відшукуючи дефіцитний метал і необхідну тканину. Броніки, плитоноски, турнікети. До початку російської агресії двоє дніпровських бізнесменів та двоє айтішників навряд чи хоч раз вживали ці слова у повсякденному житті. Вивчити їх та почати розумітися на марках сталі та їхніх властивостях для бронежилетів змусила війна. Зараз волонтери щодня приймають десятки замовлень на військову амуніцію з різних куточків країни. Перевагу віддають регіонам, де точаться запеклі бої. Ми намагаємося лише першим пріоритетом відправляти усі бронежилети туди. Ми отримуємо офіційні заявки від ЗСУ. Виробляємо жилети стосовно цих заявок і потім передаємо їх також разом з документами. Команда волонтерів щодня виготовляє по кілька десятків бронежилетів. Кажуть, сьогодні це найгарячіша потреба у війську. За основу взяли стандарти НАТО. Спорядження для військових шиють із кордури. Це товста нейлонова тканина з особливою структурою нитки. Вона не рветься, має водовідштовхувальне просочення. Пластини для бронежилетів роблять із армованої сталі. Міцність металу перевіряють постійно. Це нова сталь Hardex, 8 мм. Вже була це перевірка проби була відстріляна патронами ПП-545 та ПС-545. Як бачите, ніяких тут гульок немає. На даний момент ми очікуємо партію Сідур 450 в обсязі 4,5 тонни. Це 450 бронекомплектів, тобто це 450 бронежилетів. Волонтери забезпечують наших військових ще й технікою. Наприклад, Максим самостійно виготовляє павербанки. Корпуси друкує на 3D-принтері, компоненти до зарядних пристроїв із власних запасів. 20 ампер-годин, 20 тисяч міліампер, тобто два USB-роз'єми, мікро-USB-зарядка, ліхтарик є. Дисплейчик показує, скільки заряду лишилося. Ну, якщо не рахувати розробку, то ну, десь близько 4 годин друкується повністю корпус. Ну, але зараз буде принтер ще трохи швидший, разів два. Тому, я думаю, ну, години 2-3 максимум це буде готовий корпус. Майже будь-якої конфігурації. Потреби українських захисників зараз зростають, тож волонтери вже розширили виробничі потужності. Тепер також ж виготовляють на локітники та на колінники. Починають робити й турнікети. У планах і сотню комплектів за тиждень. По турнікетам буде легше, якщо будуть комплектуючі, то теж зможемо за тиждень зробити 200-300 турнікетів. Одному бійцю потрібно мати 4 турнікети при собі. Як показує практика, якщо на одного бійця є один турнікет, то це вже дуже гарно. Дніпряни роблять все власним коштом та за гроші небайдужих українців і європейців. І з початку війни хлопці працюють без вихідних. Окрім виготовлення військового спорядження, збираючи й гуманітарку. Говорять, кожен із нас має тримати свій фронт, аби наблизити нашу перемогу над ворогом. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Бронежилети турецького виробництва. Системи захисту для українських військових доставляє благодійний фонд «Майбутнє». В умовах війни нашій державі назавжди вдається своєчасно забезпечити всіх захисників необхідним спорядженням. Тому на допомогу приходять волонтерські та гуманітарні організації. Фонд «Майбутнє», який під час війни закуповує обмундирування для українських бійців, завіз партію бронежилетів турецького виробництва. Вартість кожного – понад 600 євро. Бронепластини 4-го класу відповідають необхідним критеріям і вже добре зарекомендували себе. Першу партію броніків розподілять між військовими підрозділами Дніпра та Києва. За словами голови наглядової ради фонду Сергія Касьянова, засоби захисту – важлива конкурентна перевага в українсько-російській війні. І Україна має тут незаперечну першість. Працюємо в напрямку, щоб допомогти із нашими, так сказати, саме спец
це і жилети, і каски на сьогоднішній день. Також гуманітарна допомога, яку потребує, це білизна тепла, це супи швидкого харчування, це і інші різні речі, які саме вкрай необхідні. Щоб супергерої поверталися додому, у середмісті Дніпра шестирічна дніпрянка Соломія грала на блокфлейті. У такий спосіб збирала на бронежилети для українських захисників. Біля волонтерки стояла коробка для пожертв та плакати з зображенням військового. Його вони з мамою малювали разом. За кілька годин Соломія награла майже 5 тисяч гривень, а пізніше ще 10 тисяч на банківську картку батьків перерахували небайдужі. З маленькою добродійкою зустрілася наша Анастасія Вільхова. Вуличний концерт Соломійки відбувся на Великдень. Тоді, огорнута в синьо-жовтий стяг, Соломія просто неба заграла на блокфлейті. Такий виступ для дівчинки вперше. Не було страшно, але крапиночко зовсім. Я замовила блокфлейту, щоб врятувати життя супергероїв і щоб вони повернулися додому живими з перемогою. На блокфлейті юна музикантка грає півроку. За цей час вивчила з десяток мелодій. Серед них і простенькі мотиви, і класичні твори. Мені подобаються ті, які я вчила: Подоляночку, Зайченятку, Лисичка, Топ-топ. Всі найважчі і найлегші. У великодньому репертуарі – Подоляночка та Гімн України. Мама дівчинки, Ксенія, ділиться. Важливо, щоб Соломія з дитинства розуміла, наскільки важливо допомагати та бути корисною. Особливо, коли в рідній країні війна. Насправді це ще як один із елементів виховання дитини, щоб вона також думала, розуміла, що війна – це не десь там далеко, а що війна тут і що вона може повпливати на це, вона може бути частиною нашої перемоги. За 4 години виступу «Просто неба» вдалося зібрати 4 800 гривень. Потім мати дівчинки виклала пост на сторінці Facebook і так назбирала ще майже 10 тисяч. Цього вистачило на один бронежилет. Його придбали за сприяння Січеславської просвіти. Волонтери Січеславської просвіти знайшли місцевих підприємців, які спроможні виготовити бронепластини. Це невеличкі підприємства, які до війни займалися металообробкою. Вони закуповують стальний лист, проводять його загартування, всі інші необхідні речі для комплектування бронежилету. Туди входять як плітоноска, шиється вона на місцевих підприємствах Дніпра. Соломійці бронік сподобався. Класний! Ого, вони справді залізли. Ауч, аж руки собі, а там його. Та бронежилет не єдине, що поїде до захисника від маленької музикантки. Це ми сфотографували в той момент, коли вона грала на флейті, і ми хочемо за світлиною написати слова подяки і підтримки захисникам. І, можливо, це дійсно буде їх гріти, щоб вони розуміли, що вони що тут їх чекають, що тут їм вдячні, і що майбутнє покоління шанує своїх захисників. Побажання дівчинка писала старанно, виводячи літери. Лист вийшов аж на аркуш. Хай цей бронік захистить тебе. Повертайся з перемогою. Дуже тобі дякую. З любов'ю, Соломія. За пару днів новий бронежилет вже поїде до свого супергероя. Бронік на передову в Донецькому напрямку привезуть волонтери просвіти. Десь протягом тижня відправимося і передамо в руки, і щоб Соломійка побачила, що він дійсно дістався до людини, яка захисник, який цей бронежилет, можливо, врятує життя. Новий вуличний концерт Соломійка планує влаштувати вже цього четверга, 27 квітня, а поки вивчає новий репертуар. Усі кошти – на закупівлю бронежилетів для українських воїнів. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
А маленька дівчинка Есмі з англійського містечка Ейд зібрала понад 400 фунтів стерлінгів для українських біженців, продаючи солодощі місцевим школам та спортивним клубам. Дівчинка поставила собі за мету зібрати 150 фунтів стерлінгів та майже втричі перевищила план, повідомляє британська благодійна організація British Ukraine Aid. Мама дівчинки Лорен Слоган, дизайнерка, розповіла, Есмі слухала радіо і почула про ситуацію в Україні, тому захотіла допомогти. Благодійний фонд «Пісні народжені в АТО» теж тримає стрій у тилу. З першого дня війни спрямував зусилля на допомогу армії та мешканцям палаючих регіонів. Збирають кошти для ЗСУ, переселенців, лікарень і просто людям, які опинилися у скрутній ситуації. Допомагають міжнародні організації. Відтак надходять гуманітарні вантажі з речами, медикаментами та продуктами харчування. А ще завдяки допомозі з-за кордону передали майже 1000 аптечок для військових. Долучитися до доброї справи можуть і небайдужі мешканці області. Тож, якщо бажаєте допомогти фінансово, реквізити фонду на ваших екранах. Ми все ж таки хочемо витрачати кошти з розумом і з користю. Якщо броніки, то ми впевнені, що це надійні броніки. Так? Там, якщо, ну, наприклад, якісь там прилади для ПВО, ну, також ми потрібно бути впевненим, що воно дійсно те, що їм потрібно. Попри активні атаки ворога, у Дніпрі оновлюють розмітку на дорогах міста. Зараз працюють на проспекті Гагаріна. До цього зебру малювали на вулиці Титова. Цьогоріч комунальники планують нанести розмітку на пішохідних переходах у різних районах міста, де дозволяє якість асфальтного покриття. Загальною площею більш ніж 14 тисяч квадратних метрів. Перевагу віддають роботі з холодним пластиком. Краще по зносостійкості та по візуальному сприйняттю – це нанесення дорожньої розмітки пластиком. Тому що на дорожню розмітку фарбою дається гарантія близько півроку, а на нанесення дорожньої розмітки пластиком дається гарантія близько 3 років. Чепурять вулиці та реконструюють дороги в Кам'янському. Комунальники працюють у різних куточках міста. Кажуть, хочуть, аби городяни та переселенці почувалися затишно і комфортно. Зараз триває поточний ремонт міських автошляхів. Першочергово дорожники лагодять аварійні ділянки. Зокрема, відновлюють асфальтне покриття на вулицях Подільська, Волжська, Дунайська і поблизу міського цвинтаря. Працюють ремонтники і на лівобережжі Кам'янського. Водночас ремонтні роботи на проспекті Конституції та на вулиці Тульській уже завершили. Дніпро готується до поминальних днів. Уже цими вихідними містяни підуть на кладовище, аби згадати померлих родичів. У комунальному підприємстві міська ритуальна служба зазначають, усі 43 цвинтаря готові до проводів. На фінішній стадії – прибирання і упорядкування території. Уже замінили пошкоджені огородження, заасфальтували під'їзди до цвинтарів, а також доріжки на їхніх територіях. Вивезли сміття, сухостій та обрізали дерева. Окрім цього, у ритуальній службі звернулися до дніпрян з проханням не купувати штучних квітів. Адже вони шкодять як людині, так і довкіллю. А період їхнього розкладання може сягати кілька сотень років. У свою чергу, у департаменті транспорту зазначили, у поминальні дні деякі маршрути будуть подовжені, аби усі бажаючі могли з легкістю дібратися до кладовищ. Працювати вони будуть 1 та 2 травня, тобто у неділю та понеділок, з 7 до 15 години. На Сурсько-Литовське кладовище буде працювати подовжений маршрут номер 136А та маршрут номер 33 від площі Вокзальної. А також додаткові автобуси, які будуть працювати від тупиків маршрутів 18 на житловому маршруті масиві Придніпровськ та маршруту 73 від житлового масиву Тополя. Підтримуємо один одного та цифровізуємо країну разом. В Україні запустили гарячу лінію для консультацій щодо виплат переселенцям та допомоги безробітним. Відтепер дізнатися потрібну інформацію можна, зателефонувавши на гарячу лінію 0800 33 18 34 щодня з 8 до 22. Дзвінки з номерів українських операторів безоплатні. Гаряча лінія для консультацій переселенців запрацювала і при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Там розкажуть, як отримати соціальні
грошові виплати та довідку тимчасово переміщеної особи. З 10 до 15 з понеділка по п'ятницю можна телефонувати за номерами 056 720 95 49, 056 720 95 48. З 9 до 18 з понеділка по п'ятницю можна телефонувати на 068 240 68 29. Діліться номерами телефонів з тими, кому необхідна допомога. У Дніпрі будинок органної та камерної музики святкує ювілей 35-річчя. 27 квітня 1987 року в закладі відбувся перший концерт. Його слухачами були будівельники, реставратори, оформлювачі. Про це сьогодні у прес-центрі відкритого розповіли співробітники будинку органної та камерної музики. Через війну святкують без урочистостей та кажуть, всьому свій час. Нагадаємо, ця споруда – пам'ятка архітектури та історії національного значення. Будинок розташований в Брянській церкві, яка була зведена до 300-річчя правління царської династії Романових. А у 1982 році церкву перетворили на будинок органної та камерної музики. Після реставрації ще рік монтували 12-тонний орган. Через війну концерти у Дніпропетровському будинку органної та камерної музики не проводять. Однак артисти виступають для глядача онлайн. Але зараз, на превеликий жаль, ми не можемо давати концерти, зараз війна в країні. У нас плани були великі, у нас великий гала-концерт з запрошенням іноземних гостей, запрошенням іноземних артистів і наших українських органістів. Але все попереду. Але у нас продовжується творчий процес, у нас продовжуються репетиції і тих проєктів, які є, і готуємо нові проєкти. Про них ми казатимемо вже окремо, коли вже розумітимемо, коли нарешті ми зможемо таки вийти, бо вже скучили за глядачем, за слухачем своїм, скучили. Безкоштовні онлайн-лекції для українців. 30 нобелівських лауреатів розповідатимуть українським школярам, студентам та, власне, усім, хто цікавиться наукою, про останні вражаючі відкриття. І все це онлайн. Серед тем – інновації у фізиці, хімії, інженерії. Аби поринути у цікавий світ науки, достатньо вподобати тему на платформі «Лекції майбутнього». Частина з них вже доступна. Уже 13 травня лекцію читатиме Ширин Ебадія, лауреатка Нобелівської премії миру 2003 року за новаторство у сфері прав людини. Тема лекції – Україна, демократія, ООН та Рада безпеки. Ініціатори таких лекцій – Мала академія наук України та Посольство України в США. Організатори переконані, це надихне українську молодь захоплюватись наукою та будувати кар'єру у цій царині. Сади перемоги. Навіть в умовах війни можна бути з провізією. Достатньо підвіконня, балкону чи присадибної ділянки. Рішення, яке допоможе забезпечити себе вітамінами та наблизити перемогу. В Україні реалізують національну ініціативу «Сади перемоги». Вона спрямована на ефективне використання кожного клаптику землі для вирощування продовольства. Сади перемоги розквітнуть на Дніпропетровщині. Зокрема, у Перещепінській громаді місцевим безкоштовно роздають насіння. А їхня задача – посадити та зібрати врожай. Про Перещепінські сади перемоги дивіться далі. У Перещепиному кипить робота. Рівненько, так, Артем, держи, не здвигай. Взялися за лопати та саджанці й учні місцевої школи. Цьогоріч подвір'я навчального закладу розквітне садами перемоги. Так називається всеукраїнська ініціатива. Саджанці ми посадили, яблуні хороші зимові, яблуні ранні, білий налив. Посадили сливи, абрикоси і айви, там декілька штук, вишні ще. Саджанці та насіння роздають безкоштовно. Головне, аби місцеві їх висадили, виростили та зібрали урожай. Така народна ініціатива – відповідь ворогу на можливу загрозу голоду через війну. Перещепинці до такої посівної поставилися відповідально. Насіння розліталося, як гарячі пиріжки. На сьогодні на ранок було десь приблизно 250, може трошки більше мішків картоплі. На даний момент це все, що залишилося. За 2 години буквально. Люди йдуть, беруть. На посадку місцевим пропонують по декілька різних сортів овочів та фруктів. Відтак роздавали і 2 види картоплі. Місцеві тішаться, мовляв, сорти бульби родючі, тому урожаю бути. Та й відволіктись від внутрішньої тривоги можна. Зараз у нас є можливість посадити картоплі, посадити свої помідори, огірки. І від цього стає трохи легше, тому що... Ну, в принципі, садити, мабуть, коли садиш, коли працюєш з землею на огороді,
якось трохи відпочиваєш душею. Ганна – переселенка з Харкова. Приїхала на Дніпропетровщину разом із родиною. Кажуть, раді кожному куточку і кожному клаптику землі. А своїми силами допоможуть і насінню зійти, і країну голодною не залишити. Якщо найближчим часом наступить мир, ми зможемо повернутися додому, зачекати, поки тут все виросте, і приїхати сюди ще декілька разів, щоб це все окучити, прополоти, а потім викопати. Через війну в Україні сотні гектарів землі так і не засадили. Це може призвести до дефіциту продуктів, зазначають в ООН. Тому створили програму «Сади перемоги». Усім бажаючим безкоштовно роздають картоплю та насіння борщового набору у якості гуманітарної допомоги. Перещепинський міський голова зізнається, такий ажіотаж на насіння серед місцевих бачить вперше. У нас на території близько 21 тисячі населення, і кожен із наших мешканців включився для того, щоб щось висадити власними руками. Тобто метою є не тільки забезпечити продовольством себе, наприклад, якимось борщовим набором, а й забезпечити оточуючих і наші Збройні Сили України. Ми намагаємося всіх долучати до цього. Ініціатива правильна, тому що, згідно статистики, найближчі декілька років буде дійсно недовиконання планів по збору урожаю через бойові дії. Без повноцінного харчування важко боротися з ворогом. І забезпечити власну родину вітамінами може кожен. Отримати безкоштовне насіння за програмою «Сади перемоги» можна в очільників громад та в органах місцевого самоврядування. Ініціатори проєкту закликають бізнес та міжнародних партнерів допомогти насінням, добривом, новітніми технологіями, пальним та технікою для обробки землі. Кожна українська громада може використати всі доступні земельні ресурси – пустирі, парки, галявини, задні двори. Кожен українець може посадити сад перемоги у своєму домогосподарстві. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. У Дніпрі з 28 квітня по 1 червня тимчасово змінить рух трамвай номер 17. Усе через капремонт колії по вулиці Миколи Руденка, повідомляють у профільному департаменті міськради. Призупинка руху щодня з 8 до 17, крім неділі. У цей час транспорт прямуватиме за маршрутом номер 7 від площі Старомостової до транспортного університету. Враховуйте ці зміни під час планування поїздок містом. За головними новинами ви також можете слідкувати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте в YouTube. Як завжди, тримаємо кулаки за нашу перемогу. Все неодмінно буде Україна.